О 12-й годині підприємці ринків зібралися біля міської ради. Дистанцію 1,5 метри не зберігають. За дотриманням правил карантину і громадського порядку стежать поліцейські. Прохання, будь ласка, не потрібно створювати хаос, не потрібно робити скупчення людей. Це підприємець Віталій Горемикін. Працює на ринку, що на вулиці 15 квітня. Грошей в людей зараз зовсім немає. Вже всі просто на пределі. Мали відкривати ринки, от сказали, з 11 травня мали відкрити. Вийшли сюди. Невдоволені люди зараз. Тетяна Погорілець – підприємець ринку «Польський», що на вулиці Оболоня. Ми переважно працюємо, щоб забезпечити свої сім'ї. Ми завезли весняний товар. Цей товар не продався, тому що практично сезону не було. По-другому, виходить, що це все лишається на осінь. Його є ризик, що ми взагалі можемо його не продати. Ми прилітаємо. До протестувальників вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал. Є заборона на роботу. Заборонено постановою Кабінету міністрів, заборонено рішенням штабу, є дорученням поліції контролювати. Що ви хочете, щоб я зробив? Ми хочемо, щоб вони закрилися теж. Рівноправні права. Протестувальники вирішили відправити на перемовини з міським головою по представнику від кожного ринку. Зустріч тривала близько години. Сьогодні, починаючи з 14 години, ми працюємо індивідуально з кожним ринком. Тобто ми запрошуємо до себе власників чи керівників ринку з правоустановчими документами на землю, а також на об'єкти нерухомості, на торгові об'єкти. Запрошуємо разом з ними представників підприємців. Дивимося те, що передбачено в установчих документах, тому що якщо це буде торговельний комплекс по документах, звичайно, що він швидше всього зможе розпочати роботу. Якщо в документах наведення експлуатації буде написано як ринок, тоді це буде проблема, яку нам потрібно вирішити спільно з урядом. Зараз ми готуємо спільний лист, який я підпишу від себе і від імені підприємців, направимо з проханням до прем'єр-міністра України, з тим, щоб вони якомога швидше зняли обмеження щодо діяльності непродовольчих ринків, дали можливість їм почати працювати вже з цього тижня. Таке рішення координаторка акції протесту Іванна Писаревич прокоментувала так. У нас виникають такі питання, чому працюють інші ринки, чим ми гірші. Ми також можемо забезпечити все, що потрібно для торгівлі. Мати антисептики, масочки, рукавички. У нашій подальшій дії наразі ми будемо чекати, але так, як і ми говорили, ми всі лишились без роботи, ми будемо приходити сюди щодня, тому що ми хочемо працювати і жити за щось. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.